Більше 120 учасників АТО терміново потребують протезів, втім коштів на їх придбання в державі немає. Загалом, як кажуть депутати, медзахист поранених бійців на низькому рівні. Відтак у парламенті був запропонований законопроект, котрий забезпечує медичну підтримку військовим після повернення із зони бойових дій. Він передбачає компенсацію самостійно куплених ліків згідно рецепту лікаря, купівлю протезів та безоплатну реабілітацію мінімум один раз на рік. Міністерство оборони, охорони здоров'я та соціального захисту цей законопроект одного голосно підтримали. Натомість група депутатів з коаліції кнопку «За» не натиснули. Таким чином документ відправлено на доопрацювання. На їхнє пояснення, перше, а як зробити, контролювати, щоб медики не видавали рецептів, які не потрібно. Хоча, моя думка, це не профільного комітету було питання, це питання, напевно, більше до правоохоронних органів, контролювати медиків, щоб вони не зловживали цим, але ми повинні забезпечити в першу чергу дійсно учасників АТО. Це перше. Ну і друге, не менш важливе, було сказано, що а де віднайти кошти? Знову є для того бюджетний комітет, це їхнє питання. Я думаю, що якщо ми сьогодні віднаходимо кошти на війну, хоча ми розуміємо, що більше волонтери допомагають, то ми тим більше зобов'язані віднайти кошти для того, щоб забезпечити лікування нашим військовим, які отримали поранення, захищаючи свою державу.